Прокуратура автономії планує звернутися до Укрбюро Інтерполу для внесення таких судів в базу розшуку і направити запити в іноземні держави про міжнародну правову допомогу з метою виконання арештів. Давайте сейчас подключим к нашей беседе представителя прокуратуры Автономной Республики Крым Егора Реброва, заступника начальника управления прокуратуры АРК. Здравствуйте. Да, чуєте? Вітаю вас. Чую, да. Да. Ну, правильно ли я понимаю, что сейчас заочно наложили арест на эти суда, ну а какова дальнейшая процедура? Вот как вы будете их выискивать, вылавливать, привлекать к ответственности? Знаєте, тут треба зрозуміти те, що це вже подальші наші дії. Тобто системна праця протидії незаконному судноплавству в закритій порти острова Крим, вона ведеться вже кілька років прокуратурою спільно з правоохоронними органами державної влади, перш за все МЗС. І якщо в минулі роки, там, 2016 це було 49 суден, то в минулому році це вже більш ніж тричі менше. І судна, які зараз залишились, які відвідують окуповані простір, це насамперед самої Російської Федерації, сирійські судна, щодо яких ефективна міжнародна співпраця досить ускладнена. Але ж щодо них треба і можна реагувати. Тому було такі дії вжито, тобто ми звертаємося з клопотаннями до суду спільно з слідчими головного управління СБУ Автономної Республіки Крим за накладенням арешту в подальшому. Можлива реалізація або шляхом, якщо судно якимось чином потрапить на територію, яка під юрисдикцією України, безпосередньо виконання такої ухвали правоохоронним органам, тобто слідчим, або шляхом направлення міжнародно-правових доручень до тих країн, в яких можливо здійснення виконання такого арешту, ну, припустимо, та ж Туреччина чи Румунія, по портів якої такі судна можуть зайти. А под какими флагами заходили эти суда? Інтерпол не дуже активно співпрацює щодо кримських кримінальних проваджень, намагається більш не утримувати від своєї позиції щодо осіб, які приховуються від кримінальної відповідальності, так і об'єктів власності. Але ж співпраця все одно можливо, я не виключаю її також, її необхідно проводити.